вітаю вас. На календарі 22 квітня, а у прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин, у якому ми підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. Далі ми поговоримо про таке. Сьогодні обрали нового очільника Держгеокадастру. Голова військового комітету НАТО зустрівся з житомирськими десантниками. Студентів підготували до роботи в літніх таборах. І у міській раді розповіли про цьогорічне святкування Великого дня. Про ці та інші новини поговоримо далі. У Житомирській області новий очільник Держгеокадастру. Ним став начальник відділу землеустрою, моніторингу та охорони земель Сергій Музиченко. Його обрала робоча група, яку сьогодні сформували з представників громадськості, влади та представників Держгеокадастру України. Детальніше про процедуру обрання та завдання, які лягли на плечі нового очільника, розповість Дмитро Клименко. У Житомирському Держгеокадастрі нарешті з'явився виконуючий обов'язки начальника. Він представник головного управління Держгеокадастру у Житомирській області. Хай представиться. Я Музиченко Сергій Юрійович, начальник відділу землеустрою, моніторингу та охорони земель головного управління. Працюю в головному управлінні 16 років. Це компромісна кандидатура влади області та керівників кадастру країни. І пана Сергія підтримали різні групи активістів та атовців, які сьогодні зібрались, аби визначити цивілізовані методи вирішення конфлікту. Зрушення з місця питання видачі землі учасникам АТО. Домовились створити дорадчий орган при голові кадастру із представників громадських організацій ветеранів АТО. Позитивно цей крок оцінили як підписанти меморандуму про співпрацю, так і його противники. Це нормальне вже движення, яке почне працювати. Ви розумієте, що вже з сіл дзвонять, окрім того, займаєш держслужби. Вот, і сіл дзвонять по цій землі. Їм взагалі проблемно. Побачимо, як буде зараз працювати ця комісія. Побачимо, як буде працювати ініціативна група з атошних організацій. Звісно, б хотілося б бачити ще й громадські організації, тому що ми не тільки за своїх побратів, ми взагалі хочемо взагалі, щоб всі отримали землі, щоб це все було прозоро. Вже в травні буде оголошений новий конкурс на посаду начальника обласного управління Держкадастру, але вже за нового закону про державну службу. Процедура конкурсу дуже змінюється. Новий закон дуже модифікує цей процес, тобто передбачено і тестування, і вирішення ситуаційних задач, і співбесіда. Представники із Києва обіцяли активістам скасувати накази про виділення землі так званим львівським студентам. А коли буде виданий? Ну, найближчим часом ми ще не призначили виконуючого обов'язку. Нагадаємо, що 3 тижні Житомирський Держкадастр не мав очільника. Через корупційні скандали активісти та атовці заблокували його роботу. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал СК1. Секретар міської ради Наталя Чиш, яка використала службовий автомобіль для власних потреб, компенсувала витрати на поїздку. 24 березня секретар міськради, перебуваючи у відпустці, скористалася службовим автомобілем для поїздки на отримання нагороди на благодійному конкурсі, як голова благодійного фонду. У міськраді повідомили, що сума, яку компенсувала Наталя Чиш, становить 204 гривні. Це амортизація та зарплатня водію. Бензин секретар заправляла за свої кошти. Сьогодні до Житомира завітав голова військового комітету НАТО. Мета його візиту – обмін досвідом з українськими військовими. Для оцінки підготовки українських військовослужбовців представник НАТО завітав до навчального центру високомобільних десантних військ. Обмін досвідом у Житомирі на базі навчального центру високомобільних десантних військ Збройних сил України прийшла робоча зустріч керівного складу командування ВДВ з головою військового комітету НАТО. Зустріч розпочалася з брифінгу. Виходячи з того, що я побачив, можу підтвердити одне. Ваші десантники дуже добре підготовлені, вмотивовані, з ними приємно працювати. Тож я сподіваюся на подальшу плідну співпрацю з українськими військовими. Петро Павел бачить великий потенціал в обміні досвідом з українськими військовими. Гість відвідав заняття, які проводилися у навчальному центрі, на тактичних полях та в ході відпрацювання психологічної підготовки. Заняття на психологічній смузі перешкод і виконання вправ по спуску з вертольоту за допомогою сучасного обладнання.
Зокрема, він разом з курсантами навчального центру виконав вправу по спуску по фалу борту вертольоту, який зависає на висоті 20 метрів. На навчальних місцях міжнародні військовики ознайомилися, яким чином здійснюється підготовка військовослужбовців-контрактиків, які нещодавно поповнили ряди високомобільних десантних військ. Ми маємо доволі потужну програму військового співробітництва між НАТО і Україною, між іншими країнами і Україною, які можуть бути застосовані в багатьох сферах. Іноземний генерал переконаний, що найкраще, що він може побажати Україні, це якомога скоріше повернутися до нормального мирного життя, щоб військові тренувалися лише для миротворчих операцій десь за межами країни, а не для того, щоб воювати в Україні. Вікторія Хлань за матеріалами прес-служби високомобільних десантних військ Збройних сил України. Минулого року в Україні стартувала нова реформа – децентралізація. В основі змін – передача повноважень та фінансів на рівень територіальної громади, ближче до людей. Майже рік тому в рамках децентралізації було створено Тетерівську територіальну громаду, куди з робочим візитом завітав голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський. Перші результати децентралізації можна побачити вже сьогодні, адже частина громад вже об'єдналися та працюють. Щоправда, проблем менше не стало, але влада переконує, що децентралізація – це єдина можливість для розвитку. Процес об'єднання – це єдиний правильний шлях сьогодні, і зворотнього шляху немає. Однозначно, ми повинні рухатися, тому що це дійсно той шлях, який дає можливість місцевим громадам виконувати свої функції на належному рівні. Тетерівська громада створена ще минулого року. Селяни отримали нові повноваження та ресурси, але швидко вирішити наявні проблеми не вдалося. Навчається 70, тобто ми і короткотривало приймаємо, і прогулянкові групи робимо. Ну, колективу дуже важко, тому що переповнені групи, приходять 25 діток, 35 діток. Наявні приміщення дитсадків у аварійному стані. Дітей багато, а коштів на все не вистачає. 137 дітей віком від 0 до 6 років. У нас ще є один садочок у колишній сільській раді, там 20 дітей по списку. Сьогодні держава має можливість виділяти кошти для об'єднаних громад, але для цього громаді потрібно підготувати підґрунтя. Визначити пріоритетні базові ФАПи, визначити базові школи, які для вас мають визначальне значення, зробити повну комплексну термосанацію, реконструкцію, заміну котельні, заміна це все в комплексі зробити. Окрім проблем із соціальною інфраструктурою, у новоствореній громаді кивають на жахливі дороги. Але, на відміну від попередніх років, сьогодні із бюджету виділили кошти на ремонт найгірших ділянок сполучень поміж селами. 458 тисяч. Тут буде покладений 4-5 сантиметрів асфальта, буде підсипано щебінь, ну, буде дорожня, нормально, буде якісна дорога. Очільник області закликає активніше долучатися до розбудови громад, адже ініціативні спільноти влада буде підтримувати. Дмитро Клименко, Леонід Прадаченко, телеканал СК1. З метою сприяння вивченню англійської мови в області влітку на базі загальноосвітніх навчальних закладів буде організовано 450 літніх мовних таборів, які охоплять 12 тисяч школярів. Викладачами іноземних мов у таборах будуть студенти Державного університету імені Івана Франка. Протягом 2 днів вони проходили відповідну підготовку. На одному з тренінгів побував Андрій Іванюк. Про це далі у сюжеті. 2016 рік – рік англійської мови. Тому цьогоріч в Україні стартувало декілька проєктів з поглиблення вивчення іноземної мови, яка є міжнаціональною. Один з подібних проєктів дійшов до Житомира, а його засновниками стали викладачі та працівники ІНЯЗу. Діти в школі мають право на оздоровлення. І при школах діють оздоровчі табори. Ось так в межах цих оздоровчих таборів будуть і мовні табори, під час яких діти, відпочиваючи після навчального року, матимуть можливість вивчати іноземну мову. Тобто це табори, які організовуються школами. Цікаво, що викладачами іноземної мови у цих таборах стануть студенти навчально-наукового інституту іноземної філології. Все це на волонтерських основах, безусловно. І ви ж розумієте, що працювати в лагері, так як працювати в класі, не можна. Тобто вони не повинні повторювати той методики, яка в класі, вони повинні не працювати з тими средствами, які в класі, по тим учебникам, які в класі, тому що інакше не буде інтересу. Это же внешкольное обучение. Поэтому мы готовим их по новым технологиям, чтобы они могли работать с ребятами в классе и показывать им, как они могут, скажем, приветствовать, вот составлять ритм. Идея какова? Чтобы ребенок пришел в лагерь, вот он сегодня этого не умел,
А ушел из лагеря, он этого умеет. Для студентов возможность отримати подобный опыт стала справжнім подарунком. Для меня это очень интересно, работать с детьми. У меня есть маленький брат, и я учу других детей английскому языку. Это чрезвычайно интересно, приносит очень много позитивных эмоций. Поэтому я думаю, что практика в летнем лагере принесет очень много удовольствия и интересных впечатлений. Мы хотим детей научить чему-то полезному, чему-то новому, передать свои знания, потому что если ты учитель, ты должен передавать знания другим детям, чтобы они в свою очередь потом шли на иньяс, учились и опять передавали свои знания другим поколениям. И это очень классно, я считаю. У цілому до літнього вчителювання на волонтерських засадах долучилися 47 студентів навчального закладу. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1. У загальноосвітній школі Всесвіт пройшов День здоров'я. Захід відбувався у середньовічному стилі, аби діти могли не тільки весело провести час, а й підтягнути знання з історії. Як це відбувалося, бачив Андрій Іванюк. У Всесвіті сьогодні День здоров'я, та мова йде не про міжгалактичну чи хоча б міжнародну подію, а про захід загальноосвітньої школи. Захід проходив у середньовічному стилі. Ти думаєш, що це цікаво, весело і діти перебувають на природі, рухаються, здоровий спосіб життя ведуть. Тому дякую організатору і дуже дякую, він у нас дуже ініціативний, дуже багато проваджує своїх ініціатив. Організатором виступив вчитель історії загальноосвітньої школи Олег Ганський. Це, як бачите, там у нас є станція вдягти лицаря, так, побути зброєносцем. Можуть також побути у нас в ролі середньовічного солдата, також можуть трохи побитися, так, що досить цікаво, так і природні для хлопців, в принципі, то треба якось направити їхню енергію в це русло. Можуть побачити також середньовічне регбі, пограти в рухливі ігри, так, постріляти з лука, що досить цікаво. У школі навчається 142 дитини, серед яких 14 – це діти з особливими потребами. Взяти участь у підготовлених заходах, наприклад, постріляти з лука, мали змогу всі без винятку діти. Мені дуже сподобалось. Правда, трошки тяжкенькі, але нічого. Стріляє сильно? Так, віддача трошки є, і треба мати силу, щоб добре натягувати. Під час заходу школярі дійсно дізналися багато нового для себе, адже поринути у історію набагато краще і цікавіше для малечі, ніж слухати вчителя у класі. Це таке булава, може бути, а це перчатки. Железні і рицарські. А як гадаєш, для чого вони використовувались? Для бою з ворогами і для тренування. Лицарі, вони дуже сильні, могутні, і що їхній костюм, він дуже тяжкий для них. І що там, я дізналася, що в ньому дуже-дуже сильно жарко, але мені було дуже цікаво. Наостанок учнів, яких розігрався апетит, мали змогу скуштувати середньовічну кашу, приготовлену на відкритому вогні. А для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1. Зовсім скоро, 28 квітня, житомиряни святкуватимуть Великдень. Наш журналіст Вікторія Хлан дізнавалась, як буде проходити цьогорічне святкування. З 28 квітня по 5 травня житомиряни зможуть яскраво відсвяткувати Великдень. Відкриття великоднього благодійного ярмарку тривалістю у 7 днів. Виставка тих писанок, які намалюють діти, і не лише діти, а й організації нашого міста, їх буде близько 300 штук. Майстер-класи від профтехучилищ, вони будуть змагатися на виготовлення пасхальних страв. Ви зможете долучитися і допомогти їм в організації цього свята. 1 травня вже 16-й рік поспіль буде духовним та натхненним. Я хочу звернутися до житомиряни, попросити про таке, що 1 числа ми будемо освячувати наш великодний кошик. І буде дуже гарне богослужіння. Ми запрошуємо отця Богдана із духовенством. У нас буде напроти обласної бібліотеки стояти велика сцена центральна. І буде гарне йти святкування і освячення нашого пасхального кошика. Початок о 17-й годині. 2 числа, як ви вже бачили на афішах, поливаний понеділок, де можна змити усі гріхи, прийти і долучитися о 1-й годині. Трішки згодом, після того, як ми зробимо це поблизу кінотеатру «Жовтня»,
Такої насиченої програми у Житомирі ще не було, кажуть організатори. Що по інфраструктурі буде зроблено? В рамках фестивалю вуличної їжі буде новий формат роботи у нас і ресторанів, і, скажімо, кафе, яке займається випічкою і все інше. Тобто ми запрошуємо молодь на це свято, буде великий фудкорт на 300 посадкових місць, буде велика лаунж-зона. І дуже багато буде розваг для дітей. Житомир поступово перетворюється у місто фестивалів та ярмарків. Тож не пропустіть нагоди відсвяткувати Великдень. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. Це була остання новина у випуску, але ефір на телеканалі СК1 продовжується. Далі, як завжди, на вас чекають найсвіжіші новини спорту від Віктора Журавського. Бажаю вам вдалих вихідних та тільки хороших новин. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 22 квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. У Житомирі стартував чемпіонат України з триатлону. Змагання розпочались з плавального сегменту. Триатлоністи змагались у басейні «Авангард». Впродовж вихідних на них чекає біг та велосипед. Перегони триватимуть на трасі Житомир-Новоград. У неділю на спортсменів чекає останній день змагань і церемонія нагородження. На чемпіонаті України загалом виступають понад 200 спортсменів. І це один з наймасовіших спортивних заходів поточного року. Організатори запрошують усіх поціновувачів спорту і триатлону долучитися до болівальницької громади, зокрема, представників місцевої влади. Збірна України з хокею здобула чергову перемогу на чемпіонаті світу. Вона вже третя в активі синьо-жовтих. Українці катком проїхались по естонцям 7-1. І це враховуючи той факт, що збірна Естонії у минулому турі відібрала очки у британців. За Україну шайби закидали Гаврік, Благий, Гроба, Тимченко, Петраговський, Бондарєв та дві Міхнов. Теніс. Довгополов вийшов до чвертьфіналу у Барселоні. Олександр впевнено виступає на каталонському турнірі ATP з призовим фондом майже 2,5 мільйони євро. Олександр вибив другого представника Росії поспіль. Карен Хачанов був битий у двох сетах 4-6, 5-7. У чвертьфіналі Довгополов поміряється ракетками з Кейні Сікорі. У чотирьох очних зустрічах українець не виграв жодного разу, щоразу програючи розгромно. А от російського тенісиста вигнали з турніру через неспортивну поведінку. На турнірі у США Медведєва дискваліфікували за прояв расизму. У першому сеті за рахунку 1-3 він мав два брейкпойнти на своїй подачі і після чергового розіграшу був впевнений у тому, що виграв очко, а з ним і гейм. Його суперник Дональд Янг мав сумніви, чи не вийшов м'яч, і попрохав рефері на вишці перевірити відбиток м'яча. Врешті-решт очко не було зараховано. У відповідь Данило заявив рефері: «Я знаю, що він твій друг, я впевнений». Потім росіянин додав ще жаргонізмів. У перерві Медведєву повідомили, що його дискваліфіковано за неспортивну поведінку. У його діях побачили ознаки расизму, адже його суперник та арбітр мали темний колір шкіри. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!